Привіт усім! Це програма «Ем'ва Фреш». І за мить ви побачите найсвіжіші новинки музичного світу, що з'явилися в ефірі телеканалу «М2». З вами, як завжди, Таня Лі. І ми починаємо. Першою зимовою прем'єрою програми «М2 Fresh» стане вибуховий кліп співачки Андріани. Ця львівська краля розкаже і покаже усім нам, як вона не дала. Саме так називається її новий кліп. Стрази, пір'я та паєтки – це все зрозуміло і притаманно Андріані. Але робити селфі на протязі усього кліпу? За кос під гурт селфі зараховано. Час подивитися і вам. Найнеочікуваніший дует цієї осені – Тартак та Арсен Мірзоян. Два брутальних романтики українського шоу-бізу зняли спільний кліп. Це точно має бути дечим цікавим. Хлопці покажуть історію жорстоких жартів долі. Та таких жорстоких, що мені навіть стало шкода Сашка Положинського. Після перегляду і ви зрозумієте, про що це я. Прем'єра «Знаєш мій день» вже зараз в програмі «М2 Fresh». Yeah.
у сторони і полетіти. Десь так, як це роблять у вісні зростаючі діти. І в цьому польоті відчути кожну життєву клітину. Стій, почекай, не втікай, дай ще хвилину. Мої розмови тебе вантажать, нічого не важать. Така от лажа, я досі не член твого екіпажу. В житті не фруха, у серці розруха, чи вистачить духу? Сказати правду, сумно чи радо, ти тільки послухай. Знаєш, мій день ніколи не розпочинався без думок про тебе. Знаєш, мій день ніколи не розпочинався без думок про тебе. Ти зараз підеш, а я залишусь, нічого не вдієш. Не даш ні шансу, ні крихти авансу, ні краплі надії. Я буду лити свинцеві плити і класти круг серця. Не зайдуть у мене твої рентгени, усе відіб'ється. Життя твоє і моє не зіткнуться окремо по колу. Та час від часу у серці відчую болючі уколи. Я бачу щоранку обличчя твоє на стіні, а ти її не знала. Неначе молюся на тебе, такі от смішні ритуали. Знаєш, мій день ніколи не розпочинався без думок про тебе. Знаєш, мій день ніколи не розпочинався без думок про тебе. Але час минає, зненацька приносить зміни, заміни. Я, звичайно, важливу людину ще якось зустріну. І мене закрутить у вихорі чар тієї феї. Та чи я зможу присутність твою приховати від неї? Присутність у серці, присутність у думці. А раптом відтворить тебе у ляльковій фігурці. І рішення прийме смертельне, спонтанне. Голку застромить і тебе не стане. Переможець популярного вокального шоу Ігор Грохоцький нарешті презентує свою дебютну відеороботу. Кліп зняли на пісню «Будь зі мною». Неймовірної краси осінній каньйон, де й відбувались зйомки, як найточніше підкреслив настрій і головний меседж композиції. Це я вже мовчу про те, що цьому хлопцеві лірика дається краще, ніж багатьом метрам нашої естради. Вітаємо Ігора з прем'єрою і дивимось кліп. Люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою. На дворі холодно, а нас є двоє. Я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі. Будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина. Будь
зраду розкажи після тарку вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя. Ти зі мною будь навіки, моє забуття. Маша Гоя з роками не втрачає форми і вдало демонструє це в своєму новому кліпі. Тим паче, якщо є чим похизуватися, чому б ні? Навіть кліп назвала «Вєточка». Партнерами Маші на знімальному майданчику стали Зедек Маестреллі, темношкірий американський актор і Марина Мерена, модель CoverGirl Playboy 2016. Цікава компанія зібралась, як на мене. Подивимось, на що вони здатні в кліпі «Вєточка» Маші Гої. Знаєш, моє серце спіці, зачем, скажи мені, знову снишся? Я більше не можу тебе любити. Зачем мені знову так обидно? Зачем я знову так наївна? Що знову не можу тебе забути? Алло! Привет, душе моей шлома.
прийшло хмана веточка. Алло, привет, кружи по тебе. Якщо вас, ну, дуже розсердила особа чоловічого роду, і вам хочеться сказати на нього найхардовіші слова з людського лексикону, але рівень виховання не дозволяє опуститися так низько, скажіть на нього просто «баламут». Саме про таких хлопців-баламутів співає гурт «Рокаш» в своєму новому кліпі разом з Мариною and Company. Подивитися, що саме вони знімали на цю тему з режисером Андрієм Олах, ви зможете вже за мить. Та й забути.
Вадим Олейник кардинально змінив свій стайл і представляє вашій увазі нову відеороботу на драматичну пісню «Нет времени». Зйомки проходили в екстремальних для здоров'я співака умовах. По сюжету він був прикований залізними ланцюгами до металевого стільця. І вже за декілька годин від холоду руки Вадима спухли та навіть заніміли. Боляче, мабуть, було. Ну, годі, не буду вам розповідати страшилок життя артистів. Краще оцініть кліп Олейника «Нет времени» вже зараз в M2 Fresh. Нет больше боли, нет, девочки, Оля. Теперь я зверь, который на воле. Нет больше боли, нет, девочки, Оля. Теперь я зверь, который на воле. Нет больше боли, нет, девочки, Оля. Теперь я зверь, который на воле. Нет больше боли, нет, девочки, Оля. Теперь я зверь, который на воле. Нет больше, нет времени. Нет больше, нет времени. Терпеть, держать себя в руках. Нет больше, нет времени. Нет больше, нет времени. Забыл, что значит страх. Я смотрел на закат и не мог разглядеть солнце. Ветер дул мне в лицо, но это просто воздух. Видел небо в следах расплескавшейся бронзы. Только солнце зашло, я остался в звездах. Цьому я, Таня Лі, з вами прощаюся. Проведіть ці вихідні наповну, а ми побачимось наступного тижня в цей же час на телеканалі М2. Чао!